Скандал з гуманітарною допомогою набуває все більше деталей. До кримінальної оборудки Сергія Бродовського, ймовірно, причетні Іван Мунтян, Василь Продан та Олег Чорний. Про це пише портал Book.info, посилаючись на сенсаційний інсайт. Документи, з яких випливає, як автомобілі швидкої допомоги, передані Італією як гуманітарна допомога Буковині, потрапили на територію України. Вірніше, хто і як їх ввозив в нашу область. І головне, одразу стає зрозумілим, для чого. Зі змісту цих документів випливає, що особами, які здійснювали декларування, вказані в одному випадку заступник голови Чернівецької ОВА Артур Мунтян, в іншому – керівник Департаменту охорони здоров'я Чернівецької обласної військової адміністрації Олег Чорний. Як ці автомобілі потрапили приватній структурі Бродовського, сподіваємося, якраз з'ясовує слідство.